Другий шанс на батьківство. Історія двомісячного Сашка із вродженою надскладною патологією серця має щасливе продовження. Без родинної опіки, але разом із небайдужими людьми, він переміг свій перший двобій зі смертю. А починалося все так. Біологічні батьки дізналися про серйозні вади одного із близнюків і відмовились від дитини одразу ж у пологовому будинку. Та після потужного інформаційного галасу навколо приголомшливої історії вони передумали. Сьогодні ми, напевно, знаємо, що малий уже вдома поруч із братом. Смерть цьому малюкові прогнозували ще в жовтні. Але попри песимістичні передбачення лікарів, двомісячний Сашко із вродженою патологією серця уже переможець. Якщо в нормі серце состоїть із 4 камер, 2 передсердий, 2 желудочків, то у цього дитинка є тільки один желудочок і нету одного із клапанів. Тобто це атрезія трьохстворчатого клапана. І сосуди, які відходять від серця, вони поміняні містами. Після оголошення діагнозу батьки вирішили залишити собі тільки одну – здорову дитину. Але про Сашка випадково почув пан Борис. Меценат знайшов гроші, аби малюкові зробили дороговартісну операцію. Ми з цим дитином народилися в один день, 5 октября. І від моїх друзів я узнав, що так от у нього в житті случилось, що коли він народився разом зі своїм братиком, близнецом, был обнаружен врожденный порок сердца, достаточно тяжелый, который требует долгого лечения. Після надскладного хірургічного втручання Сашко виграв перший двобій зі смертю. Його серце нині працює значно краще. У медзакладі ним постійно опікувались десятки рук. Працівники кардіоцентру встигли прикипіти до малого, бо доля в нього сувора. К сожалению, как бы мы ни оперировали и что бы мы ни оперировали, сердце этого ребенка, оно какое есть, такое оно и будет. В плане перспективы этому ребенку предстоит как минимум 3 операции. Вообще наш тут общий сын, мы тут его все нянчим понемножечку, кто как может. Как он там, как живот, как кушает, как он там вес прибавил, не прибавил. Каждый день медсестры там взвешивают, смотрят на него. Доктора со своей стороны в плане там, чем полечить, чем улучшить его состояние. Після розголосу приголомшливої історії у ЗМІ біологічні батьки отямились. І дуже вчасно, бо мали останній шанс повернути собі сина за спрощеною процедурою. В течение 2 місяців батьки мають право відозвати своє заявлення і повернути свого дитину в упрощеній процедурі. В течение последующих 4 місяців вони також мають право повернути свого дитину, але вже з привлеченням органу опіки і попечительства. І по істеченню 6 місяців вони втрачають якісь права на свого дитину. До моменту, що батьки могли принять другое решение, оставались буквально считанные дни. Пример этих родителей, что даже самая страшная ошибка, она может быть исправлена. Родители на самом деле плакали, у них было очень душевное состояние, не совсем хорошее, они долго думали, но разрывать ребенка, хотя были, знаете, сомнения в том, что одни говорили, на самом деле надо отдать в другую семью, пускай он растет под другой опекой, но как можно разорвать двух братьев? Аби знизити ризик появи дитини із патологією, майбутнім матусям варто знати. Серце формується на 4-6 тижнях вагітності. Саме в цей час слід максимально виключити негативні фактори, які можуть спровокувати вроджений порок серця. Серед них – професійні шкідливості, наприклад, робота з хімічними реактивами, опромінення будь-яких видів. За погодженням з лікарем, відмовитись від прийому препаратів, які можуть викликати аномалії розвитку плода – це антибіотики та ліки гормональної групи. Відмовитись від куріння та вживання спиртного. Крім того, жінці потрібно знати, що перенесені нею на ранніх етапах вагітності грип, краснуха, паротит, гепатит Б нерідко стають причиною вади серця у дитини. Кардіологи зазначають, хвороба включає в себе як легкі форми, так і несумісні з життям. При діагностуванні рідкісних патологій пороку серця 98 дітей зі 100 помирає до року. В віці від 1 до 15 ризик летальних випадків знижується вдвічі. Інколи людина із вродженим пороком серця таки здатна прожити тривале життя. Стати довгожителем має шанс і малий Олександр. Для цього у нього вже є родина та небайдужі люди. Евеліна Михайленко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.